буквально кілька хвилин тому ми говорили про те, що у нас ми очікуємо на гостей. Ну і власне, ось вони до нас і завітали. Так, сьогодні ми говоримо із професіоналами своєї справи, говоримо про більярдний спорт. І, чесно кажучи, нам, можливо, дівчатам не до кінця зрозуміти, що ж це таке, але сьогодні саме ці чоловіки намагатимуться нам пояснити. Так, Сергій Король, голова Федерації спортивного більярду України в Закарпатській області та суддя чемпіонату, який цими днями пройде в Ужгороді, та Руслан Корененко, головний редактор більярдного сайту «Більярд Ньюс», головний суддя чемпіонату. Доброго ранку. Доброго ранку. Такі, знаєте, великі посади, довгі, але тим не менше. Трошки нам, будь ласка, розкажіть про чемпіонат, який стартує от вже цими днями в обласному центрі. Ну, це буде парний чемпіонат України серед чоловіків, жінок та мікст. Мікст – це об'єднання чоловік і жінка. Це є традиційний турнір. Я думаю, він буде, буду старатися парний завжди брати турнір на Закарпаття, тому що столів мало, а кількість людей, якщо приходять, то треба ділити на два. Тобто за столом не два чоловіка, а чотири. Тобто, якщо б до мене приїхало 70 чоловік, то виходить 35. Ну, тому дуже формат підходить для Закарпаття і для такої кількості столів. От так будемо проводити. Ви сказали поза ефіром, що є багато видів саме цього більярду. Снукер, пул, запам'яталися мені ці слова, чесно кажучи, піраміда. І що ж буде саме на цьому чемпіонаті? Це буде проводитися по піраміді. Вільна піраміда, тобто гра всіма кулями. І удари по черзі, як в команді. От що входить у завдання суддів? Тобто, от особисто для мене це завжди гра, яка вирішують хлопці, так? Один інший бачить, якщо залетіло у корзинку, в лузу, то думаю, тут головний суддя більше розкаже, як. Прошу. Так, до речі, я хотів зразу спочатку сказати, ну не тільки хлопці грають, ми запрошуємо всіх, і чоловіків теж, подивитись на цю групу, і подивитись чарівних дівчат. Я хочу сказати, що Україна – одна з провідних країн світу у піраміді, і на цьому турнірі будуть і чемпіони світу, і віце-чемпіони світу, і чемпіони Європи, і в тому числі дівчата з багатьох регіонів України. Тобто це гра, яку грають не тільки хлопці. Що входить до завдання суддів, тут є декілька моментів. Перше, це треба організувати, скажімо так, весь процес, це вирішити там схему проведення турніру, хто з ким грає. Друге, є така робота, це суддя біля столу. Це суддя, який контролює процес гри, контролює удари, зараховує кулі, дивиться, коли є штрафи, таке інше. Ну от ви сказали щойно про те, що буде чимало і справді професіоналів, чемпіонів світу. А от чи будуть любителі, чи може хто може взяти участь взагалі? Так, звичайно, будуть і любителі, аматори. Тобто в чемпіонаті України приймають участь найсильніші гравці зі своїх регіонів, і буде багато ужгородців на сьогоднішній день, завдяки клубу. Завдяки Сергію, Закарпаття є, скажімо так, якщо не з лідерів, то точно не пасе задніх у розвитку більярду в Україні. Тут багато гравців і десь близько 20, мабуть, ужгородців, закарпатців буде брати участь у цьому турнірі. І аматори, і професійні гравці. Ну, ми почули, що, в принципі, непогано представлена область, але тим не менше, чи можна говорити про досить такий високий рівень розвитку цього виду спорту у нашому регіоні? Ну, ми, як би сказати, в професійному спорті, останні роки тільки почали підтягуватися, розумієте? І на даний момент є вже багато гравців, яких можна вже віднести потихенечку до професіоналів, В принципі, є хороший середняк, це є не аматори, це вже хороші ігроки, Ну, і дуже багато аматорів підтримали ці змагання, що дуже я радий і дякую всім спортсменам. Як зазвичай приходять у цей спорт? Хтось просто як хобі починає десь в компанії грати і так далі, і потім вже приходить на якийсь професійний рівень? Чи, можливо, є якісь етапи підготовки? Чи, можливо, якісь школи? Ну, моя особиста мета – це є розвиток більярдного спорту як в Закарпатті, так і в Україні. Тобто, коли приходять в клуб і бачу я, що люди дійсно хочуть і їм це подобається, то я обов'язково підійду,
скажу, підскажу. Тобто я треную там і дітей, треную, і хто просить з дорослих, то той досвід, який я маю, я обов'язково передам. Ми поза ефіром трохи поговорили про те, чим корисний цей вид спорту. Тобто, здавалося б, людина просто стоїть з києм. Але тим не менше, коли ви сказали про те, що це тренування зору, я особисто над цим ніколи не задумовувалася. Які ще переваги більярду? Зір дуже допомагає, тому що ви постійно фокусуєте шар ближче, далі, туди-сюди. Ви мишці, зум, очі. Потім осанка, ви постійно нагинаєтеся. Якщо правильна стійка, ви стоїте під кутом 90 градусів ваше тіло. Ноги постійно, все тіло постійно напряжене. Ви ходите постійно навколо столу. Це теж ходьба. Не пасивне, це так кажеться. Ну так. І до столу ходити ще там до другого. Ми знаємо, що дуже часто займатися якимось видом спорту – це не дешево. Наскільки бюджетний цей вид спорту? Я думаю, що це, напевно, саме бюджетний вид спорту. Тут нічого немає. Приходиш, тренуєшся, тим паче для всіх спортсменів, котрі є в Закарпатській області, котрі є членами федерації, я надаю безкоштовні години для тренування. Будь ласка, приходьте в клуб «Буффало Унгур», там завжди для спортсменів двері відкриті, безплатні тренування, повністю як для дітей, як для дорослих. Ну, якщо там вже більш на професійному рівні, то я трошечки треба. Ну, але це, я думаю, копійки по зрівняно з іншими видами спорту. От якщо говорити про сам чемпіонат, то ви казали про те, що це вже традиційні змагання. Що цього року в новинку? Які нововведення ввели? Ще хочу сказати, що так співпало, що в прошлому році рівно 21-25 червня теж був чемпіонат України в Ужгороді. Я ці дати тільки подивився, чи не да. Нововведення, які будуть, я думаю, що особливо таких нових немає. Там дрес-код має бути обов'язково, це жилет, рубашка однотонна, брюки однотонні, туфлі однотонні, метелик по бажанню. Якщо буде дуже жарка пора, да, то, можливо, дозволимо без жилета якусь частину, але всю остальну, там плей-офф, фінали, полуфінали, обов'язково буде жилет, бабочки, все, дрес-код і це. Щоб виглядало все красиво. Обов'язково, дрес-код – це все. От я ще хотіла трохи повернутися до більярду. Загалом, пане Руслан, можливо, ви нам трохи більше розкажете, де в Україні найсильніша школа? Тобто, я переконана, що десь все ж таки є, що це так, просто майстри. Так, звичайно, да. Ну, я скажу, що в великих містах найсильніші школи – це сьогодні Київ, це Харків, Кропивницькому дуже сильна дитяча школа. Я би сказав, найкраща в Кропивницьку дитяча школа. Так, звичайно. Одеса грає дуже сильно. Я от Сергій не сказав, що він теж буде брати участь у цьому турнірі. Я вважаю, що дуже гарні в нього шанси. Його партнером буде зірка українського більярду, віце-чемпіон світу з Одеси Олег Мачтаков. Я думаю, це буде одна з таких найцікавіших пар цього турніру. Це буде ваш напарник чи це буде ваш конкурент? Ні, це буде мій напарник. Я буду в парі грати з ним. В парі грати, а яким чином це все визначається? Тобто є якесь жеребкування? Ні, чи... кожен хоче, як хоче, з ким домовиться, спортсмени, з ким тренується, з ким там дружить. В парі треба обов'язково мати контакти. Обов'язково. Ти маєте відчувати один одного, да, слухатись один одного, не впиратися один одного, тому що хтось досвідчений, менше, хтось більше, він підскаже, в парі це цікаво. Бо там ти граєш сам, да, і ти рішення приймаєш сам. А тут граєте двоє, рішення приймають двоє завжди. Ну що ж, я думаю, що саме час анонсувати, коли ж це все відбудеться, от де саме пройде чемпіонат. Ну і, можливо, скажете нам кількість учасників, якщо вже є десь підраховано. Значить, чемпіонат буде проходити в місті Ужгороді, клуб «Буффало Унгвар». 21-25 червня 2019 року, місто Ужгород, вулиця Тельмана Г. Це стара така адреса, або там зараз нова, але неважливо. Я думаю, хто захоче, тот знайде. Да, він буде проходити 4 дні. Я думаю, що буде дуже цікаво, а по кількості гравців зараз Руслан вам повністю все розкаже. З 22 по 25 червня відбудеться турнір. Вже, а 21-го буде реєстрація, такий дуже цікавий буде день, будуть приїжджати гравці, зустрічатися, цікаво все дуже буде. Стосовно кількості гравців, чемпіонат буде проходити в трьох категоріях. Категоріях чоловічі пари, жіночі та змішання, мікст. В чоловічих парах ми очікуємо зараз десь на 22-24 чоловічих пари
з усієї України. Я думаю, що це буде дуже серйозний показник. Щодо жіночих пар, на жаль, ну, це в усьому світі зараз таке. Дуже падіння є інтересу жінок, тобто пар буде небагато жіночих, це 4-5 пар, але будуть дуже сильні дівчата. Щодо міксту змішаних пар, це десь 6-7 пар. Ми поговорили трішки про Кропивницький, про те, що там дуже сильна дитяча школа. Як ситуація на Закарпатті із дітьми? Тому що ми тепер згадали і про чоловіків, і про жінок, і про міксовані пари. І от я все чекала, що, можливо, десь і маленькі спортсмени себе можуть проявити. Ну, дивіться, значить, в дітей по дитячому у нас теж дуже складно, але вже останні півроку ми у себе в клубі, ну, от я кожну неділю на 12-ту годину. Діти, будь ласка, приходьте, запрошую. Тренування безкоштовні. Як тренуємо піраміду, як пул, як снукер, без питань. Приходьте, запрошую всіх. Є на сьогоднішній день у мене приблизно до 10 дітей, котрі стабільно ходять, тренуються, хочуть. І це віковий у мене буде від 6 зараз років до 13. От а діти. Як щодо змагань? Чи влаштовуються якісь серед дітей чемпіонати? Якби було, хоч у мене їх 3, вже такі, котрі граючі, ага, хоч трошечки, да, я би провів для них 3. Ну, але чекаємо, хай підтягуються, тренуються, обов'язково будемо проводити для них і возити їх куди хочемо. Ну що ж, ви почули, що для цього треба. Власне, говорили сьогодні про спортивний більярд і про чемпіонат України, який цими днями пройде в Ужгороді. Так, дякуємо вам за розмову. Я сподіваюся, все добре складеться. Маю впевненість. Ну, а з гостями ми прощаємося, отак не з вами. Повернемося за певний час, тому не перемикайтесь.